Доброго ранку, любі друзі. Ось навіть не підходжу близько, тому що квітка ця має 27 сантиметрів. Ось саме ця. І саме ця. Ось так. А це прерія Бель. І ви знаєте, те, чия це квітка. Це мого квітка мого улюбленого гібридизатора. І ви вже його знаєте. Прерія Бель – це унікальне створіння. А ще як воно наповниться,